Всім привіт! Самойлов на зв'язку. Напевно, ви вже бачили огляд нашого нового Bluebird. Якщо не бачили, подивіться за посиланням. А сьогодні я хочу розповісти про додатковий Bluebird Sharp Jig. Є. Іди сюди. Весняний деснянський судак. Хорошо клюнув? Ну, відчутно. Ох, йопс тудейс. Тут я не бачу стільки водища. Останнім часом наш бренд «Фаворит» переживає процес глобалізації. Наразі ми присутні в багатьох країнах, маємо свій офіс та склад в Польщі, звідки наші вудлища продаються по всій Європі. Побічним ефектом цієї глобалізації є те, що наші лінійки стали дещо розмазаними і дуже великими, і менш спеціалізованими. Тому що наразі ми виробляємо вудлища для різних країн, а кожна країна має свою специфіку в спінінговій риболовлі. Тому дуже важко зробити вудлище, яке підходить під всі ринки. За що останнім часом ми отримуємо справедливу критику від українських спінінгістів. Як каже мій колега Петро Гуменюк, що останнім часом у нас стало більше вудлищ з європейськими кінчиками, коли наші спінінгісти більше люблять японські. Так, ти відчуваєш по вудочці, що відбувається з твоєю приманкою. Саме для того потрібна інформативна вудочка з японським кінчиком. Ми вас почули та придумали, як вирішити цю проблему. Тепер у нас будуть виходити підсерії, марковані Sharp Jig. Це своєрідний лейбл, під яким будуть випускатися спеціалізовані вудлища для українського джигу. Так вже склалося історично, що багато в чому ми використовуємо японські підходи в ловлі. Ловим файне стилем, тобто делікатно, з багатьма спеціалізованими анімаціями, з постійним контролем приманки та дна. Для цього потрібні тендітні, чутливі вудлища, але з певним запасом міцності, тому що риба буває зовсім немаленька. Особливо це виражено в нашому береговому спорті. Особливість вудлищ Sharp Jig перш за все в ладі, який обумовлений особливою геометрією бланка та високомодульними матеріалами. Основна фішка – це тонка, але жорстка високомодульна вершинка в комбінації з потужною середньою частиною бланка. Комель при цьому доволі стрункий, не такий товстий, як в басових вудлищах. Дуже образно можна сказати, що це вудлища з заточеною вершинкою, як вістря голки. Тому і Sharp Jig. Що це нам дає? Перше, що ж саме важливе для джигу. Контраст між доволі потужною середньою частиною та тонкою, тендітною, але жорсткою вершинкою дозволяє чітко реєструвати падіння приманки на дно. Таким чином, вершинка наче відстрелює, коли шнур прослабляється при падінні приманки на дно. Крім того, що це ми бачимо візуально, ми також відчуваємо цей відстріл в руку. Вудлище чітко відстукує дно, те, що ми дуже любимо в джиговій рибалці. Японський кінчик, такий як ось цього Bluebird, він дозволяє робити нестандартні проводки. Тобто, коли мені потрібно заповільнити свою проводку і побачити цей легенький доторк до дна, він не буде сильним, тому що я заповільнюю приманку катушкою. Тобто в неї немає такої сильної швидкості для різкого відбиву. Друге, такі вудлища гарно працюють по нижній межі тестового діапазону. Я ловлю по низам не з маленькою приманкою, не з 1,5 дюйма, а це буде 3, 4, інколи 4,5 дюймів. Тобто, якщо в мене стоїть приманка 5 грамів і приманка 4 дюйма, разом це виходить грамів 10, а то інколи і 12. Якщо кидати її на лайт, вона буде занадто сильно завантажувати кінчик, і проводка буде виходити змазана. Не буде ось цього акцентованого підриву або збою. 3. Жорстка, але тонка вершинка дозволяє різноманітно анімувати приманку та зберігати постійний контроль над нею. Тобто ми підірвали приманку, в момент заповільнюємо, вона торкається дна, і ми знову її підриваємо катушкою.
І саме в таких гібридних складних проводках і є сила вудочок концепції Sharp Jig. Вони дозволяють їх дуже якісно робити. Четвертий пункт. Потужна середня частина, так званий бекбон або хребет. Це особливо важливо для просічки судака. Є перший. Іди сюди. Невеличкий, але перший. Іди сюди, в корчі заходить. Ну, не трофей, але файний. Весняний деснянський судак. А який? Хорошо клюнув? Ну, відчутно. Відчутно? Да, я спочатку пройшовся по білій рибі, а можливо по іншим судакам, а далі відразу клювання. Sharp Jig. У підсумку вудлища Sharp Jig мають екстра fast лад, навіть, я би сказав, супер екстра fast, чіткий контроль дна та приманки, гарно працюють по низам, гарно просікають рибу та дуже високо спеціалізовані. Але такі вудлища потребують навичок закиду. Потрібно сильно вкладатися, щоб вудлище кидало далеко, на противагу збалансованих серій, де вудлище кидає саме. Також водилища під серії Sharp Jig не дуже універсальні, так як перераховані вищі властивості, які важливі для джига, можливо, не потрібні для інших видів ловлі. Тепер конкретніше про лінійку Bluebird Sharp Jig. Бланки зроблені з матеріалу Terray 30 тонн плюс 40 тонн. Причому 40-тонного карбона тут більше, ніж в загальній серії Bluebird. Тому що якщо використати більш низькомодульний карбон, тонка вершинка буде за м'якою. Кільця традиційно стальні DKK з тонкими вставками з оксиду цирконію по типу Тарзайта. На найлегшій моделі типу AT однолапі, на інших моделях дволапі КР. Маленькі сучасні ранінги заточені для роботи з тонкими японськими PE-нитками. Руків'я з верхньою гайкою. Спеціально для поціновувачів класики ми використали пробку класу 3A. Так ми вас почули. В дизайні ми відійшли від мінімалізму в сторону глянця та знов-таки японського стилю. В модельному ряду наразі 3 вудлища. Перше 802L 244 з тестом 3,12 грам. Класичний лайт для ловлі гарного окуня на великій воді або щучок та судачків на маленьких водоймах. Хоча Паша Лясоцький ловить такими вудками трофейних щук з 0,3 ниткою. Звичайно, якщо вони не обривають. Наступне вудлище 832 ml, довжина 2,51, тест 4,16. Medium Light для невеликих та середніх водойм з помірною течією, який дозволяє ловити доволі крупну рибу на маленькі приманки. 862М, довжина 2,59, тест 5,20 грам. Класика берегового джигу, сучасна спортивна вудочка. Добре працює по низам, не провалюється на 20 грамах плюс 3 дюйма. Потужний бекбон, гарно січе трьоху судака та справляється з трофейною рибою на швидкій дніпровській течії. Ще раз наголошую, що Sharp Jig – це не окрема серія, це лейбл, під яким будуть випускатися спеціалізовані джигові вудлища. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи взагалі зрозуміла вам така концепція, та це допоможе вам вибрати вудлище для ваших потреб. Чому ми почали такі професійні серії саме з вудлищ Bluebird? Це був певний виклик, тому що в цьому році виповнюється 20 років нашому бренду. І за плечами у нас доволі великий досвід вудлищебудування, який підтверджений визнанням та відзнаками на міжнародних виставках. Тому ми хотіли довести, що навіть в бюджетній серії ми спроможні зробити спеціалізований класний джиговий інструмент, яким не цураються ловити спортсмени на змаганнях. І поки що це підтверджено фідбеком всіх тестерів. Bluebird Sharp Jig зроблений з душею, заряджений трофеями, як в старі добрі часи.